Доброго дня, 4 січня, а отже новий рік настав. Ми щиро сподіваємось на те, що він буде набагато легший, аніж попередній, але так само буде наповнений новими та цікавими книжками. 4 січня, а отже ми повинні оголосити результати нашого конкурсу, а також переможців, а точніше переможниць. До речі, саме вона, пані Лідія, стала переможницею нашого конкурсу, правильно назвавши книгу 2020-го за версією оглядачів Мьюзбук «Зоряни Бондар та мене Єгора Враді». Йдеться про цей роман Софії Андрухович. Як ми і обіцяли, цьогорічний конкурс перший буде не класичним з точки зору подарунків. І вперше наші глядачі, наші підписники отримують змогу в якості подарунків отримати не лише книги, але й можливості. Таку можливість надає одне з найкращих видавництв України, подарунковий сертифікат якого ми передамо нашій переможниці. І вона, власне, сама зможе обрати одну або декілька книжок на свій розсуд. А також наша переможниця стане однією з перших, хто отримує ось зразок такої футболочки з нашим логотипом і ще з дечимось. Власне, ми сподіваємося, що в подальшому такі футболки стануть доступними для всіх наших підписників. Але є певні умови. Читайте книжки, ставайте розумнішими та підписуйтесь на наш телеграм-канал, а також на YouTube-канал Музею пам'яті єврейського народу та Голокост в Україні. Па!